Загалом на акцію прибуло зо 30 автомобілів та півсотні чоловік. Мета акції – змінити митний кодекс в частині так званої п'ятиденної пересічки, яку водії вимагають скасувати та ввести розмитнення за євростандартами. Вимагаємо розмитнення за євростандартами, так як в Європі. Це нормально, зрозуміло. Чи треба озвучувати, скільки де в Європі коштує і так далі. Я думаю, що ви в приграничному регіоні знаєте всі, скільки коштує розмитнення в Словаччині, Венгрії і так далі. Варто відзначити, що такі дії активістів спричинили утворення майже кілометрової черги із фур. Десятки вантажівок були змушені припинити свій рух, через що компанії-перевізники понесли чималі збитки. Якщо людина їде на Словакію, ми не могли попасти туди, в ту сторону, тому що було заблоковано кордон. Вони їхали через Венгрію. Робив лишній круг 200 кілометрів. Окрім того, виходилося, що ми брали дозволи венгерські, які стоять 200 євро, вони є лімітовані для українських перевізників. І таким чином ця блокада була тільки мінусом для наших закарпатських і українських перевізників. У компанії, що займаються вантажними перевезеннями, не розуміють, чому люди, які свого часу свідомо йшли на півлегальне придбання авто, намагаються вирішити свої проблеми за рахунок інших. Кожна компанія має конкретний договір на поставку. Є прописані штрафні санкції. Тобто, якщо ми не попали в своєчасну територію тої держави, куди ми веземо груз, нас штрафують. І це, в першу чергу, для нас. Крім того, є такі грузи, як опасний груз, АДР, є скоропорчуючі грузи. І у цій ситуації фірма може постратити великі кошти. Тому що люди не розбираються, що він там везе, медикаменти везе він. Окрім того, що втомлені люди, які не один день провели за кермом, змушені стояти посеред лісу у нелюдських умовах, так і від цього несе збитки і економіка як краю, так і України загалом. Ми працюємо на ринку перевезення. Наша задача – зробити кошти, платити податки в державу Україна. Після того, як учасники блокади заявили, що акція безстрокова, до них на перемовини виїхали представники Асоціації міжнародних автомобільних перевізників. І було прийнято таке рішення, щоб не було таких, скажімо, майбутньому акцій, ми сьогодні напишемо лист на нашого губернатора, напишемо листи на всі компетентні органи, ми повідомили наше керівництво в Києві. Я думаю, що то має шити на уровні, не на нашому рівні. Ми займаємося бізнесом, ми не у політиці, ми займаємося бізнесом. Протистояння на україно-словацькому кордоні завершилося вранці 23 лютого. Відстоявши ніч, завдавши чималих збитків перевізникам, пересічники зняли облогу о 10-й годині ранку.